бо як зірка засіяє, честь віддайте небесам. Срібна зірка – знак від Бога, що сповняється завіт, даний Богом, і від нього вістку ми несемо в світ. Сподобалося. А ти що подаруєш? Я? Нічого. І взагалі не маю настрою сьогодні святкувати Різдво. Міша, що сталося? Ти ж так чекав Різдво. Сам мені казав, що потрібно підготуватися. Що навіть царі принесли Ісусу подарунки. Розумієш, я сьогодні отримав двійку. Ах, як це так? Не вивчив? Та ні. Програв чи забув? Ні, який я подарунок від... Ось мій подарунок. Слухай, ну тут і десятки, і дванадцятки. Міш, а розкажи мені цю історію. Як це було? Коли народився Ісус? Ну ти сама знаєш. Кожен рік одне й те саме. А уявляєш? В цьому році буде щось інакше. Знайдеться у вас кімната, якась затишна. Я сам з Віфлієму, але купець я. І не маю багато часу витрачати на все це. Чи за ціною не постою? Ой, шкода, шкода. А я торгую. Янистим, барвистим, царським, для царської доньки. Може, і вам щось би було приглянулося? Яка краса! Так. Сара, а ти чого заглядаєш? Працюй давай швидше. Може, щось для вашої доньки, красуні, підійшло? Яка вона мені донька? Сирота, чоловікова племінниця. Пошкодувала дівчинку, та користь, як ви бачите, з неї мало. Ти що, нічого не пам'ятаєш взагалі?
Бачите, що це за дитина? Тільки і чую скарги гостей на неї весь день. Давай бігом за водою. Ну що ж, піду, поки не стемніло. Може, десь знайду. Неймовірно. Знаєте що, купець, все ж таки одну вільну кімнату я для вас знайду. Того дівчиська, вона й хліб. Втомився. Ну і день удався. Народу стільки, що не знаю, що робити. Дядько Симоне, мілий мій дядечко. Що, дорогий, а що? Обіцяйте, що можна, будь ласка. Що можна, про що ти кажеш? Там двоє прийшли з Назарету. Він там старий, а вона молода. І схоже, дитину чекає. Такі втомлені. Розумієш, дорогенька моя дівчинко, через цей перепис населення сюди народ їде з усіх кінців землі, увесь рід Давида. Ти вже скажи їм, дорогенька, що немає місця в нас більше. Я їм свою комірчину віддам, можна? Я у печері, у хліві, на соломі буду спати. Ти втомилася, дорогенька, тобі відпочити треба. Вони так утомились, дозвольте мені їм допомогти. Ну, Бог з тобою, веди їх в свою комірчину. Спасибі, Янечко Симоне, спасибі. Ну, не турбуйтесь, я все зроблю. І двір підмету, і овочі почищу, і води принесу. Добре. Та годі тобі, Марфо! А ти не втручайся! Я її комірчину вже купцю здала. І слухати не хочу! Роби свою роботу і покупай! Не плач, дорогенька, якось владнається, не плач! Не можу я, дядечко! Вона мені так посміхнулась, ніби вона мати моя! Вони добрі, бідні! Може мене в печері перенесуть? Ні, напевно не захочуть! А я запитаю, можна? Ну добре, якщо згодяться, хай ночують у печі. От знаєш, я ніяк не збагну. От як ангел з'явився? От як ангел пастушкам з'явився? Може, це їм наснилось? Ні, Марічко, не наснилося. Це правда, Бог послав ангела та вказав їм. А чому саме пастушкам? А пам'ятаєш, мама казала, що Бог вибирає проповідувати простих людей. Вони не сумнівалися і постійно чекали Спасителя. І зраділи, коли почули. Уявляю собі. Дивись, як в Біблії написано. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовому Спаситель. Він же ж Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. Зірка небесна покаже вам путь, де Діва Марія лелія дитинку, Йосиф тепло приносив хатинку, Месії ангели честь віддають.
пастухи, ідем до Віфлієму, ля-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 ля. Так-так. Так, що вам треба? В готелі повну народу, але ніхто тут не народився. Я цілий день вожуся з приїжджим. У місті, може, хтось народився. Але я цього не знаю. Ми шукаємо дитину, що народилася в печері у хліві. А ми будемо світу. Жартуєте! Сьогодні і на в полі, де випасло стадо, ангел нам з'явився і сказав він нам: не бійтесь, я велику радість сповіщаю вам, велику радість для всіх людей. Сьогодні народився в місті царя Давида, да, Спаситель, Христос Господь. Ну то біжіть, шукайте по хатам у Віфлеємі. Ні, Анна сказав, от вам знак, знайдете дитину в хліву у яслах. У яслах? Походьте звідси, бігом! Марфо, їм сьогодні ангел з'явився. Сказав, що Спаситель світу сьогодні народився у яслах. Спаситель світу у хліву, у яслах, що за дурниці, ідіть собі з Богом. Ні, ти зачекай. У печері, де худоба стоїть, у нас сьогодні люди ночують. Дивина, це, мабуть, все витівки цієї Сари. Піду вижену їх звідти. Довго ми чекали на Спасителя. Ми бачили у небі ангелів, вони співали слава у вищих Богу і на землі мир. Мені б їм свою кімнату вступити, а я їх уклю. Ну що ж, підемо, поклонимося йому. Чудо поглянути треба, яке сповістили нам ангели з неба. Поглянем на Боже дитятко Ісуса, як прийдем до нього, йому я склоню. Я пойду на крізь покой, бушуй, то сесі, купайся Боже рівою. Ідемо всі разом до Бога Сина, складемо бодяку Божі язки. Такий мир, такий спокій огортав моє серце. А коли він дивиться, нема в душу твою бачить. Марфо, йому б у нас народитись. Знаю. А ми не пустили. Знаю я, Симоне, знаю. Не плачте, тітонько Марфо, не плачте. Ну як мені не плакати? Я навіть з комірчини твоєї їх вигнала. І все через це намисто. Але ж ви не знали, що дитина. Так, я не знала, але ж ти теж не знала, але пожаліла я їх, а я й слухати не хотіла. Візьми, Сара, це намисто, візьми, віддай їм, вони бідні, мало що для дитини знадобиться. От бачиш, мама, і їм допомогла. Соромно мені, Симоне, соромно, через злу жадібність мою соромно. Провини цієї провини намистом не залагодиш. От хіба, щоб ми їх пустили до себе в кімнату? Ні, Марфо, вже пізно. Знаєш що, Симоне? Я думаю, з
за гріх свій відшкодувати ніколи не пізно. Тепер до кінця життя в нашому готелі ми будемо тримати одну кімнату вільною і завжди пускати туди бідних подорожуючих, не за гроші, а просто так, на честь цієї дитини і його матері. О, добре, Марфочко, і ми їй подарок принесемо. А що пастушки принесли Ісусу? Вони були простими людьми, їхні подарунки були дуже скромними. А Ісус не образиться на них? Як думаєш? Ісус не ображається, Він любить всіх. Ось бачиш, Міша, всіх любить, а ти двійку отримав і думаєш, цим Ісусу образиш. Він тебе любить, сильно-сильно. Так, і то вірно. А знаєш, не буду я ховатися від Ісуса через двійку. Я йому теж щось подарую, або зроблю добру справу. Ти просила ляльку тобі полагодити. Зачекай, а там ще царі були. Вони дивилися за зірками і також чекали Месію. І ось побачили нову зірку. І вирішили, що це ознака новонародженого царя. І вирушили до Єрусалиму, столицю ідеї, аби вшанувати. Тато говорив, що вони йшли до Єрусалиму різними шляхами, але потрапивши в туман, зустрілись. Це так цікаво, ніби їх хтось супроводжував. Звісно, вони ж йшли за зіркою. Дивись, як в Біблії написано. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Три мудреця із царського роду, що зорі небес лічити уміли, пішли в день з далекого сходу, вони бо Месію вклонитись хотіли. Дітлахи з Вифлеєму забавляються на площу, старі сюди на ходах є обилі вайтри, але звідки ми прибули, пінні на безліка. Але хто, що прийшли ми аж туди? Що за гамір? Спокою нема ні вдень, ані вночі. Мене, Ірода, розлютити маєте ви намір? Хто ви такі? Звідкіля? Чого й по що прийшли? Вітаємо тебе, царю Юдеї. З далеких ми прийшли країв. Клонитися бажаємо Месії, який з'явився на землі. Ми бачили чудову зірку, що возвістила нам народження царя. Царя Юдеї, сущого від віку, сина Отця Небесного від Діви, роджене дитя. Де це місце, земля благословенна, що прийняла цей Божий дар? Ми віднесемо туди до нього наші дарунки, бо він є цар. Цар народився? Народився цар? А хто ж тоді такий є я? Від слів оцих мене кидає в жар. Увесь я наче звір побитий. Мудреці просвітлі, уйдіть у Віфлієм скоріш, та розвідайте про дитя. А як довідаєте, сповістіть мене чим швидше, піду вклонитись йому і я. Лахи з Віфлеєму забавляються на площі. На ходах є один, і два, і три. Але звідки ви прибули? Кіньми на верблюда. Але хто, що прийшли ви аж сюди? О, Сине Божий, чудо дивне, до Тебе припадаємо в покорі і тиші і прославляємо Твоє просвітне і незбагненне Різдво на землі. Славимо Тебе і Твою матір, пречисту Діву Марію, Йосифа, Твого земного батька, красу Твою, дитятко неземну. Тобі в дарунок принесли ми оці скарби, і золото, і ладан, і мир запашну, і возносимо до Тебе свої майби. Спаси, Месія, нас спаси! Ти мене, аж кипить мені кров, не дитятко те. Гей, сторожа, марш до діла, щоб дітей всіх смерть скосила. А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. Я на все піду, я на все готовий, лиш би смерть забрала те дитя. Буду я палити, убивати, тоді знову стану лиш один я цар, один лиш я. Ну і Ірод, ну ти молодець, все зробив, як я хотів. Ти
ти дітей порізав, мововець, в розпач кинув їхніх матерів. А тепер тобі вже час, смерть же близько йде до нас. Питається зі мною. Я, цар Ірод, смерть та мила, ти мені весь вік служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер кого скосити? З них ніхто не сміє жити, а крім того, ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся. Ні, не зроблю цього царю, бо мале дитя в яскині в світі владу має нині, і йому буду служити, а тебе прийшла я вбити. Ой, не треба, прошу, ні, смерти мила, не збирайся ніч тровити ти мені, геть від мене забирайся. По всій Юдеї я літав, де булава твоя вказала, ти гнав війська за валом вал, а я справляв там пишний бал. Ти на кістках зводив палаці, і я багато мав там праці. Ти люд морив, задумкуй слово, я ж мав там урожай готовий. Я є ангел смерті, ой, я є ангел смерті, посланий із неба, і за кров проляту рахунок здати треба. Ага, вже чую грішну душу, і до пекла взяти мушу. А може хочеш ти до неба? Там таких, як ти, не треба. Працюй, смерте, як звикла, бо вже давно його чекає пекло. Приготуйся, ірод клятий, буду голову стинати. Ой, упала моя корона, де ж моя охорона? Отак ганебно і розлючий закінчив своїм життям, а ми радіємо, бо співучий наш нарід прославляв Христа. Пропала смерть, ірод загинув, і чорт утік у пекло знов, а ми звіщаємо вам новину разом з Спасителем Христом. Ми дякуємо тобі, умилий Боже, за ласку, що зіслав на нас. Радіє, радіє люд, співає кожен, молитву взносить до Христа. І щоби серцю кожному свісти, усі гріхи Ісуса нам прости. Віншую вам нині усі добрі люди, хай помір Бог. Завжди з вами буде, хай кожної днини і кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. Хай любов і згода поміж вами панує, хай вчинками вашими серце керує, хай злоби і заздрості зине отрута, щоб вирот ніколи не зміг повернутися. Щоб Ісус маленький, що родився нині, при нещасті і радість усій вашій родині. Хай квітне любов і достаток сім'ї, оточують друзі на рідній землі, здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многі літа. Я бажаю щастя й долі, та благаті на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам і братам. Різдвяні свята, добрі люди, щоб коляда дзвеніла всюди. Спішімо в гості, брат до брата, щоб щастям і добром сповнялась хата.
Вітаємо усіх та всіх в нашій країні, щоб щастя принесло дитятко із яшкині. Божа зірка нам постійно сяє, хай нас Господь благословляє. Вифлеем, вифлеем, вифлеем.